У зоні пошуків малайзійського лайнера знайшли підозрілі об'єкти. Щось схоже на уламки борту виявив екіпаж австралійського патрульного літака в морі за 1000 кілометрів від місця, звідки пілот аеробуса востаннє вийшов на зв'язок з диспетчерами. Малайзійський лайнер зник з радарів напередодні. Перед тим пілот запросив у диспетчерів дозвіл на зміну маршруту. На борту було 162 людини, більшість – індонезійці. Пошукову операцію відновили сьогодні вранці на світанку. Нею керують військово-повітряні сили Індонезії, оскільки борт зник в авіакомпанії цієї країни. На пошуку відрядили 300 суден і 50 літаків. Окрім того, своїх рятувальників направили Малайзія, Сінгапур та Австралія. Нині наша операція проходить в нормальному режимі. Сьогоднішній аналогічний рейс пройшов штатно без жодних затримок. Чому зник літак, невідомо. Існує багато факторів. Однак поки що не будемо спекулювати ними.